Зараз до нашого ефіру доєднується Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики. Він з нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Дмитре. Так, вітаю. Єврокомісія не продовжуватиме ембарго на імпорт зерна в Україні з України. Це приємна новина, якби не, приміром, Польща, яка надалі налаштована блокувати поставки. Якою може і має бути реакція Єврокомісії на цю ситуацію, з вашої точки зору? Ну, на мою думку, і не тільки, а на думку багатьох європейців, Польща має підтримуватися директив Європейського Союзу, як повноправний член Європейського Союзу. І також дуже велика подяка Європейському парламенту, який підтримує нас і дає високу оцінку тому, що імплементується законодавство Європейського Союзу спільно з європейським законодавством. І в такій мірі не можна здійснювати якісь блокування. Якщо ми йдемо до Євросоюзу, ми виконуємо всі норми, всі вимоги, імплементуємо законодавство. А тут виходить, що в одній європейській зоні для когось такі умови, а для когось такі умови. Так не має бути. І надіюсь, що ці політичні іграшки наших сусідів чим скоріше завершиться. І вже цієї осені, щоб експорт був вільний для української сільгоспродукції. І навіть за аналізом європейських експертів, ціни, ринок європейський повністю стабілізувався. І точно не в минулому році, не в цьому. Український фермер ніяк не шкодить європейському і не впливає на світову ціну. Угу. Погоджуся з вами. Це особливо важливо в той час, коли Україна веде екзистенційну війну, як її називають, так? Ми відвоюємо фактично свій вибір, і цей вибір європейський. Ну, тим не менше, Україна звернеться до арбітражу Світової організації торгівлі в разі блокування Польщею експорту зерна. Про це заявив наш прем'єр Денис Шмигаль. Він запевняє, що Україна не має намірів шкодити польським фермерам і дуже цінує підтримку Польщі, що, напевно, правда. Як може розгорнутися ситуація далі? Чи дійде до суду, на вашу думку? Тут погоджуюся з думкою прем'єр-міністра через те, що так не можна блокувати. І в цій ситуації, яка склалась, польські фермери разом з українським мали захоплювати нові ринки Азії, Африки і не давати ніякої можливості Москві постачати туди свою пшеницю. Не ділити цей ринок, а спільно завойовувати і спільно постачати продукцію, підтримуючи західні тенденції. І не хотілося б, зрозуміло, подавати до судів, тому що поляки, справді кожен поляк дуже сильно включився, дуже багато допомагали з першого дня війни. Але, на жаль, через політичні внутрішні баталії сталася така ситуація. Ну і судове рішення, ви ще розумієте, це затягнеться на трошки довгий період, а постачати потрібно вже. Через те зараз вже готуються пакети документів, гарантій якихось від України, як має постачатися, який здійснюється контроль. І до понеділка вечора, до 18 числа, він буде наданий відповідні інституції Європи. Угу. А скажіть, будь ласка, от яка сьогодні реальна ситуація у європейських фермерів? Наскільки їхні збитки співставні з нашими і спричинені нашим зерном? Яка взагалі роль політичного контексту в цьому питанні? Ну, я не знаю, які в них там збитки. Там збитків немає, якщо проаналізувати прибутки фермерів, там, польських за минулий рік, то, напевно, в Польщі для фермерів це найуспішніший був рік за історію Польщі. Так само цей рік в них досить успішний, тому що вони отримують ту же світову ціну на пшеницю там біля 240 євро, а наш фермер іноді 100 євро не доплачують. Так що там не бачу які збитки, і ще врахувати, яка в них дотаційна політика, що Європейський Союз скільки десятків мільярдів виділяє коштів для підтримки фермерів, то там можна жити за одні дотації, а просто виконувати свою роботу на полях. Угу.
А скажіть, а от наш на сьогодні експортний потенціал, він який? Який відсоток проблем покривають нам оці відкриття поставок через там Румунію, Болгарію? Чого коштує для нас кожен день блокування поставок через Польщу, наприклад? Ну, дивіться, через Польщу ми реально, враховуючи те, скільки добудували сухих портів, скільки там ті ж аграрії докупили вантажівок для перевезення зерна, ми точно можемо експортувати біля мільйона тонн, да, через польські кордони. На сьогоднішній день експортується 200 тисяч тонн. І от уявіть, що за 800 тисяч тонн там аграрії не отримують щомісяця, це приблизно там 180-200 мільйонів євро, дивлячись якої культури. Це вони не доотримують на свої рахунки, а за ці кошти не б мали можливість виплатити пайовикам за паї, оренду, і так само закуповувати там добрива, насіння, техніку для здійснення посівної, яка вже розпочалася зима. Тому що потрібно сіяти хліб, щоб він був на наступний рік. Ви раніше згадували про чудову, на мій погляд, конструкцію, схему, за якою українські і польські фермери разом би витискали Росію з ринків Азії, Африки. А наскільки вам відомо, чи донесена така позиція, така чи пропозиція до польської сторони нами? Ну, з депутатами польського сейму, з комісією з агрополітики польського сейму, ми як члени агрокомітету спілкувались офіційно, неофіційно на ці теми. Але ж кажу, на жаль, вибори, політичні процеси всередині країн, ну, завжди десь, напевно, для політиків більш цікаві. Надіємося, що вибори в них там закінчаться, і після цього точно буде вільні кордони для поставок. Ми ж, як і наскільки я пам'ятаю, рік тому, півроку тому завжди розмову вели, що ледь з Польщею взагалі кордонів майже не буде, як таких торгових. Будуть вільні поставки як їхньої продукції, так нашою в обидві сторони. І ми сьогодні на полицях наших магазинів багато бачимо їхньої молочної продукції, макаронних виробів, всього іншого. І ми ж нічого не блокуємо, тому що, на мій погляд, це є ненормальним ще в такій ситуації. Спільно потрібно захоплювати нові ринки, а не ставити палки в колеса один одному. Так, прошу. Це дає шанс тільки для Москви, тому що в тих країнах є жителі, десятки мільйонів людей, яким потрібно харчуватись. І в будь-якому випадку щось в миску треба покласти, щось хліб спекти. І в них не буде іншого виходу, от як і Єгипет вже почав в Росії купати, інші країни, які відмовились від російської кривавої пшениці. А то з такими діями, ну, вони, ну, точно не нормальні. І, я думаю, потрібно сусідам завжди шукати інші методи підтримки спільних фермерів, особливо якщо ми будемо в майбутньому працювати в одній спільноті під одним законодавством. Абсолютно точно, абсолютно з вами вкотре вже погоджуюся протягом розмови. І головне, чи оцей, ну так, в нас був період просто братерства, і це Анджей Дуда, наскільки я пам'ятаю, заявляв, що кордону між Україною і Польщею більше не буде, так? І братерство – це чудово, і політичні ідеї – це теж чудово, але реальність полягає в тому, що дві країни зараз на межі арбітражу у світовій організації торгівлі, ну, якщо щось трапиться, так, або чогось не трапиться. Наскільки це може зіграти на руку російській пропаганді, і наскільки це може зіграти не на руку українсько-польським відносинам? Ну, дивіться, це точно буде грати не на руку економіки України і Польщі, тому що Польща заробляла досить немаленькі кошти на перевалці нашої продукції. В минулому році це орієнтовно 600 мільйонів євро, це досить великий прибуток. Це не враховуючи ще скільки людей було задіяно в цих процесах самих поляків. Портова інфраструктура їхня була завантажена просто на максимальну потужність, як ніколи в історії, а це також кошти. І тут, якщо дивитися геополітично, найстрашніше те, що Україна робила дуже велику роботу, як Міністерство закордонних справ, як Офіс Президента, щоб країни Африки і, якби, країни Азії –
підтримували нас в цій ситуації, війшли, купували нашу продукцію, угу. Да? Там, ви пам'ятаєте, ці гуманітарні вантажі. Ну, звісно, так, так. Є президента Зеленського, коли світ, там різні фонди, уряди скидали з грошима, викупали у наших фермерів зерно, і ми безкоштовно постачали його там до Ефіопії, інших країн. Це є нормально в демократичному світі простягувати руку. І ми якби відірвали їх від Москви. А сьогодні через блокування вони шукають, де придбати, де взяти. Ну, а асортимента великого у світі немає, як і логістично поставити, і де є надлишки запасів. І це найстрашніше, щоб не відкривати можливості Росії на поставки в ці країни. А спільно забезпечувати їх. Прошу, прошу, ще раз. А спільно забезпечувати. А так, спільно забезпечувати, абсолютно точно. Наскільки це реальний проект? Наскільки нам можна домовитися? Як ви взагалі відчуваєте, от поляки, вони йдуть на зустріч, йдуть на контакт? Чи до того, як вибори завершаться, ну, нічого обговорювати поки не треба? Ну, знаєте, є одна офіційна позиція, є одна неофіційна розмова позиція. Мені здається, все рівно, що більше підуть на контакт після виборів. Це моя особиста думка. Пане Дмитре, я вам дуже дякую за розмову. І я вам дуже дякую за ту роботу, яку ви робите. Це Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики, був у нас на зв'язку, приділив нам час. Дякую дуже. І нехай за можливості день буде для вас гарним і спокійним. Дякую. Дякую вам.